Буслик полторай. Куполинка, куполинка. Куполинка, куполинка. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Что? О, где? А, уже почалось. Салют усім. Пробачте, сябры, мы так захапіліся спевами, что и про час забылися. Тёма мяне вучыць. Ещё далей запоминай. Тёмная ночка. Тёмная ночка. Молодчина, вот что значит добрый наставник. Протягиваем. Тёмная ночка. Одежда я дочь. Дедуля, добрый день. Привитание. Привитание, деточки мои любые кветочки. А вы так само эту песню ведаете? А як же? Хто не ведає самую головную купальскую песню? Я не веду. Правда? Але тепер Тёма мене научил. Хвалько, може скажеш, уже і запомнив? Запомнив? Ну так проспявай, докажи. Добре, зараз, сябри, і ви мені допомагайте. Куполинка, куполинка, темная ночка, темная ночка, одежда твоя, дочка. О, браво, малайчина, чистый соловка. Не, я бусил. Але у меня так само голос есть, и я так само спевать хочу. Не, ну вы жирничная, голос и правда, и запомню. Дякую тебе, Тёмочка. И в наступный раз, когда все заспевают, я не буду молчки стоять, как сегодня. Ой, так вы сегодня накупали, блин. Ну, а я же, ну, разом с усеми. Прозвуки сейчас скакали. Ага, весело было. Ой, ёечки, сподяюсь, осторожненько скакали. Ну, я дома, не хвалюйтесь. Ага. Нам Нестор и няня Полинка, и Феечка допомагали. А, ну тады добра, бо деткам одним нельга. Мы ведаем. Ага. А, я, направду, спочатка крыху боялась, так я ее на ручках переносила. Ага, вот и мошмялела, не утрымать было. Ага. Только и сачи за ёю. А вы ведаете, чому у купальскую ноч про звогнища скачуть? О, давайте мы угадаем, дядуля, ага. Добродей. А как веселей было? Ну, может и так, але не у гэтым головная причина. Может тады, как теплей было, для вогнища не зало, что не змерзнешь. О, а хіба ў самую кароткую ноч холодна бывае? Гэта ж сярэдзінка лета. А, ну так. Ага. Было і так цёпла, нават горача. Тады для чаго? Лічыцца, што купальскае вогнішча – гэта сімбал перамогі святла над цемрай, добра над злом. Воя! Ага, і той, хто агонь пераскочыць, таксама пазбавіцца ад усяго нядобрага. Тады мы зусім добры, столькі разоў пераскочылі. О, многа разоў. Правда? Дайте паглядзець, якімі вы зрабіліся. Не ў нас, глядзі. Ага. Я за нас няма. Три, чатыры. Куполинка, куполинка, тёмная ночка, тёмная ночка, одежда твоя, дочка. Ну, браво! Сапраўды, лепей за вас нікога няма. Нікога няма. А потым, калі мы наскакаліся праз вогнішча, нашы дзяўчынкі, Яна, няня Палінка і Феечка ўзялі вяночкі. Яны іх загадзя шплялі. Ага, і пайшлі да ракі, а там іх па вадзе сталі пускаць, а мы лавіць. Так.
І кому чий віночок трапився? Ні, струняні Полінки. Ага. Топ віночок феєчки. Ага. А мені Янчик. А тобі, Тьомочка? А мені не достало ще. Ну нічого, нічого, Тьомочка. Може, у наступний раз пошанцює. А гети віночки так само нешто значить? Яке вогнище? Відомо, у купальську ніч усе значення має. І що? Тоє, що хлопчики з дівчинками тепер заручоне, нарачоне. Заручоне? Не стріляння Полінка, топає феєчка. Тіле-тіле місце, тіле-тіле місце. А ти чого смієшся? Ти Янчик рядочок схопив. Тіле-тіле місце, жаніхня місце. Фу, хопіть не сміхатися, ніколи болі не буду їх ловити. Ой, я просто не відав. Ну чого ти, бусличок? Це ж гульня просто така. Ну. Правда? Ага. І ніхто по-справдному не заручений і не нарачений? Ніхто. Ой, добре. До речі, а ви ходили шукати папороть квітку? Так само цікава купальська традиція. Да ходили. Да, Сенцовна, ніякої квітки не знайшли. Я її і не могло бути, бо папороч не цвіче ніколи. Я докладно це ведаю. А ось купальська легенда каже, що вельми-вельми редко якраз у купальську ніч але цвіте. Видумки. Чекай, Тьома, і що буде, коли я її знайти? Да нічого особливого, усього тільки... Усі жадані здійсняються. Ось так нічого особливого. Ех, як би це було правда, я б уже загадав, так загадав. І я, у мене так само багато жадань. У мене болі. Ти ні, у мене. Ну, тільки не свариться. Ось яна. Папороть квітка. Це справді яна? Так, яна. Виходить, яна ще ж існує? Виходить так. Так ось, чому вас, дядуля та братя, на купальні з нами не було? Ви ходили шукати папороть квітку? І знайшли. Знайшов, бо віру в паданні. Ну, загадуйте жадання. Ух ти, а можна? Можна, чому ж не? Тільки каб усім сподобалося. Так, що ж загадати? А я ведаю, мультик, ён для усіх. О, справді, мультик. Правильно, папороть квітка, допоможи, мультик цікавий нам покажи. Клас! Цікавий мультик! Ну, дякую, папороть квіточці, і вам, дядулі, добродій. Калі ласка. А кольки ще жаданів можна згадувати? Ти кольки завгодно. Тільки завтра. Ну і добре, зато я поспім спіск класти. А, справді. До побачення, дівчинки і хлопчики. Бувайте, сябри. Доброї ночі, діточки, мої любі квіточки. В очки закриваються, сни казки починаються. Прибігли. Спять машини в гараж.
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай.